Ось так ми дістаємося на 9-й поверх, коли немає світла. З дитиною, з коляскою, дуже важко, але так дістаємося. У такий спосіб із перепочинком до квартири хмельничанка в декретній відпустці Валерія Курій із синами розповіла, йде з півгодини. Дістаємося ще одним способом. Я беру візок на руки, ось так з дитиною. Дуже важко, але ось так потихеньку. Де? Валерія Курій каже, підлаштуватися під графік відключення світла, щоб їхати ліфтом, виходить не завжди. Є графік складений, проте він інколи не співпадає. Кожного дня потрібно гуляти і хочеться вийти на вулицю, просто подихати свіжим повітрям. Особливо було декілька днів спека, але світла немає і досить важко, звичайно, діставатися на 9-й поверх. Ходити по сходах треба спокійно, за потреби зупинятися, говорить сімейна лікарка Наталя Стефанович. Людям з проблемами опорно-рухового апарату варто, каже, дочекатися ліфта. Серцево-судинними захворюваннями можна не квапом йти сходами, маючи з собою аптечку. Наприклад, якщо людина має стенокардію і ішемічну хворобу серця, вона при нагрузці буде відчувати якийсь пекучий біль за грудиною. Треба мати в кишені з собою ліки, нітропрепарати, які вона кладе під язик, і тоді вона може продовжити свій шлях. Якщо це гіпертонія, то, звичайно, просто регулярно пити, не забувати вчасно пити свої ліки, ті, що вам призначені, для того, щоб не було цих стрибків тиску. Ногу ставимо повністю на сходинку, напружуємо всі м'язи ніг і йдемо вгору. Раз, два. І отримуємо масу користі і задоволення від цієї вправи. Фітнес-тренерка Сніжана Кріль підйом по сходах порівнює із вправою для ніг і сідниць випади. Якщо людина піднімається на 10-й поверх, це дорівнює 100 випадам на одну ногу. Користь від вправи, як і від ходьби по сходах, буде за умови правильного виконання, каже тренерка. Як при підйомі, так і при спуску. Тобто так само ножку ми ставимо на всю стопу, щоб зменшити навантаження на наші квадріцепси та колінні суглоби. Повністю вся стопа. І дуже важливо є зберігати однаковий темп ходьби. Дихання ми не затримуємо, дихаємо на повні легені. Якщо ми будемо зберігати правильний, спокійний, рівномірний темп, то і дихання у нас буде підніматися і пульс збільшуватись поступово. Ходьба по сходах, якщо до неї немає протипоказів, каже фітнес-тренерка, робить організм витривалішим. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.